Я навчалась на філфаці, але в моєму оточенні українськими книжками часто нехтували. Здебільшого їх читали тому, що треба, або ж не читали зовсім. Пройшло майже 10 років, і ситуація змінилася. З'являються нові книгарні та видавництва, популярним стало книжкове блогерство, з'являються нові українські автори. Крім того, книги стали суттєвою складовою івент-сфери. І сьогодні читати українське стало модно. Сформувалася навіть нова субкультура. Цього тижня відзначають Всесвітній день книги і авторського права. І це класна нагода поговорити про літературний ринок в Україні і на Кіровоградщині, зокрема. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Під час підготовки до цього випуску я стикнулася із двома полярними поглядами на тему. Перше – це люди не читають, про що ти збираєшся говорити. Друге – та там говорити, не переговорити, стільки всього у цій сфері відбувається. І, власне, тому перше запитання в режимі «Бліц» – яка вам думка ближче? От, власне, коли я вас, Олю, почну з вас, запрошувала на цей ефір, ви що подумали? Там говорити, не переговорити, чи так? Це така якась вузенька аудиторія, невеличка кількість людей цікавиться українською літературою. В мене, мабуть, позиція не дуже об'єктивна, а вкрай суб'єктивна, бо я живу в інформаційній, культурній, інтелектуальній бульбашці, викладаю в університеті літературу, пишу рецензії на книжки, займаюся літературною критикою потроху. Дуже люблю читати. І тому моя бульбашка, вона книжкова, вона складена з книжок, я постійно в цій сфері кручуся, я постійно читаю книжки, читаю про книжки, пишу про книжки, говорю про книжки, і це моя і робота, і дозвілля, і все разом. Підсумую в режимі «Бліц», ця бульбашка ваша інформаційна, книжкова, культурна, наскільки вона об'ємна, як вам здається? Це там значна частина нашого суспільства? Чи... Це певна спільнота людей, книжкова, читацька спільнота. Не думаю, що вона дуже велика, хоча, мабуть, з чим порівнювати, дивлячись, з якими бульбашками іншими порівнювати. Це якийсь певний відсоток людей, які в цій темі, які книжки люблять, читають, купують, говорять про них, і для яких не треба пояснювати, навіщо треба читати, навіщо треба взагалі в цю тему входити. Отже, другий варіант. Спасибі. Андрію, як щодо вас? Ну, ми мешканці однієї бульбашки з Олею, тому коли я в ній перебуваю, я надихаюся, мені здається, що все окей, але іноді мій внутрішній науковець змушує мене виходити от у відкритий простір за межі цієї бульбашки, і тоді я, як і всі там космонавти, бачать, наскільки це мікроскопічна, манюсінечка, така планета у Всесвіті, в якому не читають книжки, не говорять про книжки. Сподіваюся, принаймні знають про їхнє існування. Тому я в цьому питанні скоріше такий песиміст, тому що, ну, на жаль, і вся статистика, яка в Україні проводиться з цього приводу, говорить, що кількість людей, які читають книжки, надзвичайно мала. Ми програємо більшості країн Європи. І, на жаль, ця цифра, як так сказати, не хоче рости. Тому, сподіваюся, що ми всі разом спробуємо цю статистику покращити. Робимо це кожного дня. Добре, Віка, скажи, будь ласка, вам ближче перший варіант чи другий? У нас всі не читають, чи навпаки, у цій сфері стільки всього відбувається, що тут... Власне, і моя позиція, і моя робота – це зробити з першої категорії другу категорію. Тобто ті, хто кажуть, а що відбувається, а хто читає взагалі? Перше питання, коли дізнаються, що ти працюєш у бібліотеці, це, а що до бібліотеки хтось ходить? А вони ще існують? А вони ще існують, так. І от ми намагаємося змінити ось тих перших людей, перших, і перемістити їх ось в ту іншу бульбашку, про яку ми говоримо, про книжкову, про літературну бульбашку. Тому я оптимістка, і я вірю в те, що люди все ж таки в своїй, можливо, навіть ті, які не читають, вони все
все одно вірять в те, що навколо них багато людей, які читають. От. Угу. Добре, Яна, завершимо тобою. Якби ви мені поставили це запитання декілька років тому, то я б швидше за все відповіла, що люди не читають. Проте мені подобається спостерігати за тим, що ця тенденція змінюється, і все-таки, що моє оточення, що оточення всіх інших, люди починають читати. І це стає... не скільки модним, а скільки люди просто виявляють зацікавлення до процесу читання, і це стає, можна сказати, своєрідним спортом, своєрідним хобі для людей. І почитати – це нова субкультура, як ви сказали в своїй підводці. Круто, спасибі. Андрію, хочу от до вас звернутися. Хочу, щоб ви одразу додали цю ложку дьогтю. Тому що, коли я вас запрошувала на цей ефір, ви досить прямо сказали про те, що, ну, по-перше, дуже-дуже мало людей у нас читає, статистика невтішна, і взагалі, ну, типу, це ви дарма, Дарино, думаєте, що все так в нас супер, і ця субкультура розвивається. В чому проблематика? Тобто, що у цій сфері саме проблемного і з чим, власне, доводиться вам стикатися, переборювати і так далі? Розумієте, я не хотів би згущувати фарби там, де цього не варто робити, але ми ж маємо розуміти, що якщо ми не будемо брати до уваги об'єктивну ситуацію, ми самі себе будемо вводити в оману про реальний стан справ. А тут це не питання точки зору чи власних вподобань. Тобто є, власне кажучи, соціологічні дослідження, які говорять про цілком, ну, якби, такі конкретні речі, на які я, власне, і спираюся, коли так говорю. Якщо говорити про якісь позитивні речі, то вони безперечно є. І тут от питання точки відліку. Тобто, якщо порівнювати з ситуацією, там, ну, не знаю, 10-20-річної давнини чи 30-річної, тобто, чи були там, да, там 10 років тому, чи був таким потужним там, ну, чи була такою потужною присутність книжкових блогерів, да, в інформаційному, там, в соцмережах, скажімо. Ні. І тут це очевидний прорив. Якщо говорити про кількість українських авторів як таких, або кількість впізнав, або навіть зірок наших літературних, ясно, що про це мова не йшла там 20 років тому, очевидно, майже не йшла. Зараз ми маємо, ну, такі головні структурні елементи. Ми знаємо впізнаваних авторів, ми знаємо впізнавані видавництва, ми впізнаємо вже ілюстраторів, ми вже звертаємо увагу на строчку перекладача тої чи іншої книги. Ми вибираємо з кількох варіантів. Ми вже там підписані на якісь спеціалізовані телеграм-канали, там групи блогерів. Ми в кожному місті маємо своїх книжкових блогерів, тобто тих людей, які популяризують. Власне, і книгарень не було стільки. Це я вже ближче до вашої професійної діяльності. Будемо відверто. До 2007 року це вже так, ну, у нас не було жодної книгарні, не говорячи про мережу, де основою асортимента була би книжка, так скажемо, українською мовою, українського походження, українського оформлення і так далі. На жаль, і зараз ми єдина мережа, яка тримає цей стандарт от українськості, так би мовити. Але маємо, ну, визнати, що присутність української книги на ринку, в інформаційному полі суттєво збільшилася. Але це якщо порівнювати з нічим, яке було до того. Але якщо порівнювати з присутністю і брати вже до уваги ту кількість людей, яка на тому ж самому просторі перебуває і яка знаходиться поза межами досяжності цих книгарень. Ну, вибачте, 200 міністр Ткаченко Олександр в своїй колонці не так давно зазначив такі цифри, що в Україні з 222 живих книгарень закрилося під час карантину 38. Скільки ваших книгарень закрилося? Від минулого карантину закрилося 5 наших книгарень. Не все це пов'язано напряму з карантином, але ми зменшилися от на 5 книгарень, 30 книгарень ще наших, плюс інтернет-магазин продовжує працювати. Але, от, умовно кажучи, 200 книгарень для там 40-мільйонної країни. Це скільки? Це багато чи 200 книгарень? Тобто це означає, що абсолютно домінуюча більшість населених пунктів і людей в них не має доступу до книги.
Доступ має. Немає доступу до книжкового магазину. До книжкового магазину. Це питання більше, і я не хотів би зараз за нього говорити, але ми говоримо, що таке книгарні, що таке там бібліотеки і все інше. В першу чергу книгарні. Бібліотеки – це добре, це важлива дуже справа, але будемо говорити відверто. Книжки пишуть автори. Це початкова точка відліку. Або пишуть десь в іншому місці наші видавництва. Тобто видавництва працюють тоді, коли їхні книги будуть продаватися. Продаються вони, ми маємо визнати, в книгарнях, а не в бібліотеках. Бібліотеки десь їх ще купують. Я дуже люблю бібліотеки. Давайте продовжимо про покупців. Не безкоштовно потрапляють. Це безперечно. Тоді давайте об'єднаємо. Тобто ми говоримо про таку просту справу. Якщо кількість книгарень і бібліотек така маленька, це означає, що оце і є наш ринок. Куди можуть свої автори, якщо оцей ринок такий, значить кількість авторів, книг і всього інше буде отака. Якщо цей ринок збільшиться, значить і авторам, і перекладачам, і художникам, і видавництвам, всім іншим буде добре. Ольга, ви викладаєте в педагогічному університеті та в Малій академії наук. Тож ви контактуєте із студентами, із школярами. Чи можна сказати, що ось цей стереотип про нечитаючу молодь, він поступово вже стає неактуальним? Не можна такого сказати. Молодь все-таки в більшості, мені здається, не любить читати. Вони читають в школі, ну, мабуть, 99% вміють читати, я думаю, 100% близько до 100. Я сподіваюся на це. Мусять читати і читають теж так само більшість з них. Але хто з них робить це для задоволення, позашкільною програмою, хто купує книжки, вибирає їх, ходить до бібліотек, це дуже невеликий відсоток дітей. І так само невеликий відсоток студентів. Можливо, студентів більше, але я маю доступ тільки до студентів філологічного факультету. Ви пишете книжкові огляди, і як часто ви їх обговорюєте з вашими студентами, зокрема? Якісь книжкові новинки? Постійно, тому що в соцмережах... Тобто те, що не входить до програми. Соцмережі дають можливість поспілкуватися щодо книжок і поза програмою академічною чи шкільною. Студенти пишуть мені, запитують, що почитати. От, до речі, від початку першого карантину найчастіше я і найбільше відповідала на питання, що почитати. Це просто був бум звернень до мене, мабуть, як до людини, яка найбільше може порадити. Але більшість моїх підписників, випускників, студентів, вони питали, а що почитати? І ми з ними спілкувалися багато якраз на цю тему. А що почитати, чим заповнити трошечки якийсь час на карантині. А ми з ними ж говоримо, ну, коли вживу зустрічалися, то так само на парі, на занятті завжди знайдеться час поговорити про книжку, не тільки про ту, яку ми зараз обговорюємо. Селінджера «Ловець у житті», наприклад, або Кафка «Перевтілення». Ми говоримо і про інші книжки, адже книжка, вона так само не написана у вакуумі, і вона не прочитана в ньому. Завжди виникають якісь зв'язки, асоціації, а ця книжка схожа на таку, яку я читала, а ця не схожа. От, і література – це дуже живий процес і така жива розмова. Як на мене, ось у цій популяризації не останню роль відіграв умовний Інстаграм, Пінтерест і соціальні мережі. Тому що візуальна складова, вона дуже важлива. І зважаючи на там ті ж нові видавництва, які з'являються, переклади, ілюстратори і так далі. Тобто це окрема така галузь, яка ну, у моїй інформаційній бульбашці з'явилась, власне, не так давно. Тобто, ну, можливо, 5 років останніх, тому що до того це все ж було більше пов'язано із тим, що треба, а не тим, що хочеться. Яна, ти яскравий приклад того, що молодь читає, і інстаграм-блог, який ти ведеш, ну, це знову ж таки такий доказ того, що це спочатку йде на рівні атмосфери, потім це стає якимось таким популярним трендом,
А далі ти вже йдеш до умовної книгарні і, власне, купуєш книжку. Розкажи, будь ласка, про те, що таке робота книжкової блогерки, як з'явився цей блог і на що, на які моменти ти звертаєш увагу? Ну, тобто, це, перш за все, атмосфера і естетика, чи все ж там сенси про те, про що книга і так далі? От мені дуже сподобалося, як ви сказали, що це вже починає сприйматися як робота, а не просто як якесь хобі. Зрозумієте, кожне нове покоління, воно вимагає того, щоб до нього шукали якісь нові підходи. Для не секрет уже, що в наше життя ввійшов Інстаграм, Тік-Ток і багато нинішніх підлітків, от я хочу саме звернути увагу на підлітків, вони реагують на тренди соціальних мереж. Тому потрібно шукати підходи до них саме через, ну, саме через соціальні мережі, давайте скажемо так. І ось, коли я тільки почала вести свій блог, я не могла зрозуміти, в який напрямок йому задати. І от потім я почала думати, а в чому я вважаю себе експертом? Я зрозуміла, що я можу говорити про книги, я можу про них розповідати і таким чином заохочувати інших любити їх так само, як і я. Але ви так само правильно зазначили, що соціальні мережі – це перш за все про візуал. Для того, щоб заохотити людину прочитати твій допис, тобі потрібно його прекрасно презентувати. Так само, як люди йдуть до книгарні, обирають книги, вони спершу дивляться на обкладинку. Ні для кого це не секрет. Якщо їх зацікавила обкладинка, вони відкриють книгу і вони будуть її читати. Якщо навіть буде найцікавіший текст, проте паскудна обкладинка – ну, людина швидше за все пройде повз. Так от, якщо ми говоримо за книжкове блогерство, то спочатку людям потрібно побачити красиву обгортку, їм потрібно подивитися на красиву фотографію, і тільки тоді вони зацікавляться для того, тим, щоб прочитати. Але є, мені приємно зазначити, що є і інші приклади, коли люди просто приходять до блогерів для того, щоб почитати, тому що вони надихаються ними. І мені приємно, що мій блог є одним з таких. Ти маєш на увазі саме відгуки, аби зрозуміти, що так цікаво, чи як окремий формат читання, можна так сказати, адже те, що ти пишеш, це також... Я лише заохочую до того, щоб прочитати. Тобто я нікого не змушую. Ніколи не кажу, що моя думка є єдино правильною. Мені так само, ось, наприклад, як ви вже зазначали, приємно читати рецензії пані Ольги. Тому що це книжкове блогерство і спільнота книжкових блогерів – це своєрідна можливість обговорити книги, популяризувати їх. І я так само дізнаюся про книги завдяки тому, що я підписана на книжкових блогерів України, я можу прочитати їхні дописи, надихнутися на те, щоб читати далі. Тому ось я шукаю натхнення в Інстаграмі, я його даю там. Андрій, вам репліка. Книжкове блогерство – це складова і дуже важлива складова трошечки більшого такого явища, більшого процесу. Це те, що ми називаємо на ринку ефект зіштовхування. Тобто, в принципі, весь ринок речей працює за принципом ефекту зіштовхування з тим товаром, про який ми говоримо. Якщо ми говоримо про потребу збільшення кількості читаючих людей, ми мусимо збільшувати любими засобами ефект зіштовхування в нашому випадку з книжкою. Тобто людина повинна десь зіштовхуватися з книжками. Тут текст, будемо відверто говорити, він навіть є вторинний в цих дописах, от в роботі книжкової. Аби це просто фігурувало в нашій інформаційній стрічці. Так, коли є от такі от люди, які насичують інформаційні бульбашки різні книжками, нема значення за великим рахунком об'єм тексту, ну, чесно кажучи, там глибина тексту, точка зору. Це вторинно. Головне, що люди, листаючи свої стрічки, наштовхуються і, слава Богу, дедалі частіше на книжки. Це те, що і от ці речі повинні відбуватися в двох площинах. Вони мають бути в віртуальному світі зіштовхуватися, але така сама справа повинна відбуватися на вулицях, в фізичному світі. Коли людина йде по вулиці, згадаємо прості речі. 10 років, там, 15 років тому, ідучи по вулиці, вже не говорю про старі часи, Кропивницького, Києва, Вінниці, будь-якого іншого міста, ми не наштовхувалися на кав'ярні, і у нас не виникало всередині бажання десь посидіти, перепочити, поговорити в цьому просторі. Коли їх зараз з'явилося багато,
набагато більшої кількості людей оцей ефект зіштовхування викликає бажання. Формується певна культура. Так. Культура або згадаємо не так, так давно, коли наш простір міський наситили, скажімо, оцими лотереями, да, гральними автоматами. І люди, які до цього не мали всередині такого бажання, вони потихеньку почали туди заходити. Або так, як ми завжди там говоримо про якісь там, що якийсь там цигарковий ларьочок біля школи буде викликати бажання в школярів там поцікавитися, для чого він існує створен. Тому от оцей ефект зіштовхування з книгою ми мусимо збільшувати в фізичному і в віртуальному просторі. Це така от шлях до вирішення тої проблеми, про яку ми сьогодні говоримо. Вікторія, хочу вас долучити і запитати стосовно бібліотек, тому що як популяризувати і збільшувати ці зіштовхування з книжками у контексті книгарень, тобто, по факту, це книжковий бізнес. Їм, зрозуміло, там піар-стратегія, брендингова стратегія, там якось простіше, як на мене. Що зараз, яка проблематика у бібліотек? Ви розповідали про те, що люди дивуються, бібліотеки ще існують, але насправді хто ваша цільова аудиторія? Хто зараз ходить здебільшого у бібліотеки? Це як стереотипне сприйняття? Студенти і, можливо, літні люди чи більш широке? Якщо говорити зараз, під час от карантинних обмежень, то, звичайно, і відвідування бібліотек стало меншим. Люди бояться ходити, люди переживають. Та аудиторія, яка була у нас до карантину, вона трошки зменшилася. І люди старшого покоління, які часто ходили до бібліотеки, вони знову ж таки стали ходити менше, тому що вони бояться. Але у вас можна, я перепрошую, можна дотримуватися, звичайно, простіше соціальної дистанції, на відміну від будь-яких магазинів. І... Так, це звичайно, але все одно. А якщо говорити про дітей, то це, мабуть, найбільша наша аудиторія. Це діти, це початкова школа, це середні класи і старші класи, які готуються до ЗНО. А початкова школа – це взагалі, коли поміняли програму і позакласного читання, коли додали туди сучасних українських письменників, сучасними творами, які діти розуміють, то відношення дітей до взагалі книги змінилося. Якщо раніше, я не знаю, можливо, пані Ольга мене виправить, але діти, які читали ось ці сучасні українські твори, початкова школа, середня школа, вони і студенти, мабуть, інші, тому що вони вже не сприймають українську літературу як якусь ось ту про кріпаків, завжди нещасну. І, можливо, тільки читають світову літературу. Але щодо того, хто ходить до бібліотеки, це зовсім різна аудиторія з різними потребами. І ми намагаємося залучати і дітей, і підлітків. З молоддю, звичайно, важче, тому що у них свої вимоги, які постійно змінюються. Тобто тут вони хочуть одне, тут вони хочуть інше. І нам дуже важко під це підлаштовуватися, тому що... можливо, це моя особиста думка. Більшість все одно бібліотекарів мають ось те стереотипне мислення щодо читачів, так само, як і у читачів є стереотипне мислення щодо бібліотек. Я намагаюся змінювати його, але коли ти працюєш, можливо, один в полі воїн, то це дуже тяжко. Набираємо команду з молодих, з креативних людей, які також намагаються змінювати в першу чергу ставлення бібліотекарів до своєї роботи. І тоді ставлення читачів змінюється. Але я хочу сказати, що ситуація, яка була 10 років тому, вона змінилася. Ми виховували дітей від... Починаючи з садочка, ми приходили в садочок з книгами, ми запрошували садочок на екскурсії до бібліотеки. Далі початкова школа, знову ж та сама система. Ми до них, вони до нас, заходи і так далі. І у вас взагалі є нестача аудиторії? Тому що ви назвали діти, підлітки, зрозуміло, що ще є студенти, науковці, люди літнього віку, то у вас там аншлаг має бути? Я хочу зауважити, що у нас 20 бібліотек філій, і є, наприклад, бібліотека філія для дітей, бібліотека філія для дорослих і філії з юнацькими кафедрами. Тобто, якщо це бібліотека філія для дітей, відповідно, туди і аудиторія ходить дитяча. Тобто, до 9 класу, здається так. Там є ще література для дорослих, тобто для старшого покоління. Це в основному романи, детективи. Так, вони користуються популярністю. І
дуже часто навіть в дитячу бібліотеку ходять дорослі люди. Але якщо ми говоримо, от просто у кожної бібліотеки своє спрямування. І от тоді бібліотеки працюють над цим напрямком, над роботою з дітьми, над роботою з юнацтвом або ж над роботою з дорослими. І не можна так сказати, це ж не одна бібліотека, це не обласна бібліотека Чижевського, наприклад, яка приймає лише доросле населення, там науковців, студентів. Це не бібліотека для імені Шевченка, яка приймає лише дітей. Ми намагаємося широко захватити все місто, тому що 20 бібліотек, різні мікрорайони. І ну, також така мережа, так, яку ви намагаєтеся десь об'єднати. Десь менше ходять люди, десь більше ходять люди. Якщо говорити про, наприклад, район Попова, де велика кількість людей живе, там, я не знаю, за якимись неофіційними даними, близько 80 тисяч населення знаходиться саме на цьому спальному мікрорайоні, там знаходиться 4 бібліотеки, і ось там, власне, аншлаг. То зараз ми розглядаємо проблему нечитання як такі, як соціальну проблему. Ну, типу, люди мають читати, в нас більшість не читає, це проблема. Але якщо сприймати це як бізнес, ну, нормально, що є лише своя ніша, нормально, що є якась певна аудиторія, нормально, що вона може бути незначною, логічно, що її треба розширювати. То, може, це вже і не така велика проблема? Можна було би себе цим заспокоїти, якби поруч не було Польщі, Словаччини, Румунії і інших країн. І коли рівень читання, умовно кажучи, там кількість людей, які постійно, регулярно читають якусь кількість, ну, достатньо книжок, там на рівні, умовно кажучи, 40%, а в Україні на рівні 5%, скажімо. 8% щодня читають 8 книжки за останні. Щодня, а там 40. Ну, розумієте, ми можемо себе заспокоювати, що це є наша норма. А можемо сказати, що наша, що ми в 4 рази менше читаємо, чим мали би читати. Тому що я думаю, що ми там суттєво можемо відрізнятися в якихось інших моментах, але потреба в читанні в нас не повинна відрізнятися суттєво від там француза чи ірландця, скажімо. Тому цю цифру не можна сприймати якось так от самозаспокійливо. І цю ситуацію треба виправляти. Ясно, що вона змінюється потихеньку, але ще раз повторюю, ну, якщо говорити про проблеми, чого і як змінюється, або що заважає змінюватися, тут про це можемо говорити більше, тому що такі речі, от, в нас є, слава Богу, якісь тези, які не підлягають сумніву. Ну, скажімо, багато людей приходить, тобто візьміть тих людей, які не читають книжки, але запитайте в них, чи треба читати книжки, вони скажуть, так. Читати треба. Це ніхто не, ну, не піддає якимось там сумнівам. Да, сумнівам, обговоренням. Читати треба, але далі починається. Але, на жаль, у мене немає часу, але, на жаль, там вони дуже дорогі, але, на жаль, у нас немає там книгарні чи бібліотеки, але там ще що. І пішов список. Книжка, от, насправді, зараз вступає в величезну конкуренцію з іншими способами провести дозвілля. Соцмережі, Інстаграм, та, я просто теж думаю, скролінг. Думаю, що ми не стали менше споживати інформації. Ми просто беремо їх з інших джерел, цю інформацію. І тому я теж спокійно, ну, книжки, ну, якби вони, ну, об'єктивно зараз, от при кількості джерел інформації, вони, ну, витісняються, але знову ж таки. Але ж книжка – це не тільки джерело інформації. Це не тільки. В нас, мені здається, для мене це, ну, взагалі знаю, здебільшого ритуал, відпочинок, щось таке. Це не повинно бути ритуалом. От я не знаю, як там на рівні академічних кол, чи сформульована і так от артикульована, і донесена, акцентовано. Бо ми говоримо, да, читати треба, але далі це, ну, абсолютно неочевидно, чому треба читати. Тому що, ну, і знову ж таки, це для різних вікових аудиторій ця потреба інша. Для когось це ритуал, для когось проведення часу там дозвілля. Але мені здається, для школярів і для студентів тут повинно бути дуже проста, дуже викристалізована, має бути викристалізована дуже така проста, чітка формула, яка тобі говорить, що читання, ну, я думаю, там ще якась мотивація, ще декілька елементів цієї формули дорівнює успішність. От читання має бути вмонтовано десь в цю формулу, доведено абсолютно логічно, не просто на словах, що ти маєш читати. І це дуже важко зараз, тому що успішність
По-перше, ну що таке успішність? По-друге, коли ми беремо приклад людини успішної, і, або, наприклад, ну, взяти когось, кого можна вважати успішною людиною. Ну, скажімо там, наших олігархів, це ж успішні люди. Безперечно, наших якихось зірок, це ж успішні люди, 100%. І якщо вони відверто будуть говорити про свій життєвий досвід, я не впевнений, ну, верніше, я впевнений, що книжкам там місця немає, якщо ці люди будуть чесно говорити. Ну, та візьмемо середньостатистичного олігарха. Чи книжки стали умовою його успішності? Ні. І це треба теж сказати. Ну, це але так само суспільний треба, пласт ви хочете але так підняти. Само треба сказати, але так само треба сказати, що ти більше не заробиш скільки грошей по тому самому шляху, по якому його заробили ось цей, оцей і оцей олігарх, оця і ця зірка. Тебе отой шлях уже не чекає. Тобі буде важко досягти успішності, якщо ти не будеш читати. Олю, ви викладали в мене в університеті, і без зайвих компліментів хочу сказати, що вам вдається ось захоплювати увагу студентів, саме тому, що ну, вам не здаєш якийсь твір або предмет, а можеш обговорювати це. І чи які ще, тобто, на ваш погляд, що, яким має бути викладач, яким має бути ось це ну, глобальне знайомство з книгою, співпраця, скажімо, аби не відбити усю цікавість і ось, аби це також було якоюсь складовою успіху, повсякденного життя, відпочинку і так далі? Ну, треба сказати, що от знайомство з книжкою, воно відбувається в дитячому садочку, в школі і в сім'ї. І якщо говорити про педагогічну сферу, тут, по-перше, я боюся зачіпати цю тему, бо ми дійдемо до реформи вищої освіти і проблем з цим пов'язаних. От. Але якщо в загальних рисах, то дуже багато в школі і в університеті зав'язано на людині, яка викладає літературу. Якщо людина цікавиться книгами в школі, так, вчитель української літератури, зарубіжної літератури. Якщо вони люблять читати, якщо вони вміють аналізувати, якщо вони з повагою ставляться до книжок і до читачів цих книжок, якщо вони себе не силують читати якусь книжку і не силують так само і своїх студентів, то тоді і ну, процес буде інакше зовсім виглядати, і учні не будуть відчувати страшенного тиску з боку програми, ЗНО. І це має бути непримусово, я з вами погоджуюсь. Я теж хочу додати, я теж мала за честь бути студенткою Ольги Миколаївни. І а хто не мав? Я був за честь бути викладачем Ольги Миколаївни. Дуже багато залежить від викладача. І от пан Андрій казав, що читати потрібно. От нам це твердження от просто впихають в голову ще з шкільних років. І от читання дуже часто в дітей, в підлітків сприймається як частина домашнього завдання. Мені це потрібно зробити, і зробити це не для «хочу», а для «треба». І от коли ти, прочитавши книжку, йдеш там здавати якісь пані завдання, в тебе немає цього відчуття задоволення від того, що ти прочитав. Ти просто машинально виконуєш якесь завдання. І коли ти йдеш до більшості вчителів, викладачів, ти просто робиш якусь машинальну роботу. Ти навіть не задумуєшся про те, щоб обговорити, ти просто здаєш завдання. Коли ж ти йдеш до таких викладачів, як пані Ольга, то ти от я вам серйозно можу сказати, більшість студентів моєї групи, навіть ті, які не любили читати, вони йшли до вас з великим захопленням, тому що вони знали, що вони можуть обговорити. Навіть якщо вони не прочитали ту книжку, вони можуть її обговорити. Це важливо. Тобто вони можуть знайти якісь ходи-виходи і зробити цей процес цікавим. Я навіть розпитувала колег, яких сучасних українських авторів вони знають. Коли просто кажеш українських авторів, Шевченко, Українка, Франко і так далі. Коли кажеш сучасних авторів, ну, може Жадан, може Карпа. А ось останні, ну, певно, роки три, можливо, навіть п'ять, я побачила, що багато цих авторів стало, вони молоді, вони мають величезну аудиторію в тому ж Інстаграмі і взагалі у соціальних мережах. Часто медійники, багато моїх колег пишуть книжки, і вони пишуть круті книжки. І це класно, що є можливість із автором того, що ти читаєш, побачитися, це, власне, до івент-складової, побачитися на обговореннях, на презентаціях і так далі.
Віко, хочу до вас звернутися, тому що у вас чоловік-автор сучасний український. Наче як. Зранку був. Ну, тобто, якщо не про того самого говоримо. Це і особиста складова, і публічна складова. Як взагалі ви зараз спостерігаєте? Як себе почувають українські автори? Чи стало це вже роботою? Чи можна займатися лише цим? Чи може це стати основною діяльністю, а не там я працюю і ще паралельно пишу книжки? Я думаю, що це питання, чи може це стати основною роботою, буде більше до Макса Кідрука, до Андруховича, до того самого Жадна, до Забужко, які заробляють цим на життя. А молоді автори і немолоді автори, якщо немає такої колосальної підтримки, якщо немає от турів, таких, як є в Кідрука, наприклад, коли там 100 міст – це тур. Він їде з книжкою, і він проводить в кожному в місті, в містечку, він проводить, збираючи там 100 людей, більше людей, менше людей. Майже кожен купує книжку і платить ще й за вхід на цю презентацію. То, звичайно, можна. Чоловік мій на цьому, мабуть, не заробляє, але, ну, звичайно, книги продаються. Книги замовляються, книги виходять не за власний рахунок. Одна книга видана в видавництві «Лаурус», інша видана у нас в «Імаксі». Книги трохи стоять вдома, трохи є, мабуть, у книгарнях, і не розлітаються вони, як гарячі пиріжки. І це дуже дуже шкода, тому що і знову ж таки карантин тому є велика причина, тому що він не може поїхати, він не може презентувати книгу. Ми провели одну єдину презентацію в книгарні є влітку, коли на вулиці. Провести її в бібліотеці, так, ми проведемо. Але який для цього автора, крім типу спілкування, якоїсь популяризації творчості, більше для нього немає сенсу. Як для... А як з онлайн-книжками, якщо видавати в онлайн-форматі? Це взагалі не вигідно, тому що книга в онлайн-форматі, яку офіційно можна продати, буде коштувати не набагато дешевше, ніж книга паперова. У нас нема культури електронних книг. Вона взагалі, її взагалі немає, тому що видавництва, які продають в електронному форматі, вони скидають ціну на 20-30 гривень, і хтось їх купує, звичайно, але це дуже маленький відсоток. Людина краще купує паперову книгу, вона буде стояти вдома, але не електронно. І я, в принципі, мабуть, з тих людей, які також будуть купувати паперову книгу. Я теж за паперову. Просто багато моїх знайомих, наприклад, віддають перевагу саме електронним книгам, тому що вони позиціонуються так. Мені вони не потрібно їх купують, таскати з собою. Питання перше, вони їх так купують? Якщо вони їх купують, то це круто. Далі, але більшість піратство все одно процвітає, піратство. Але так, все ж таки більшість купує. І більше того, більшість електронних книг у нас – це не українські книги. Частіше люди, які говорять про це книги, вироблені в Росії, і які домінують зараз поки що на нашому ринку. Але мені було важливо тут озвучити, що сучасні українські автори є, що це поступово формується в окрему професію. Звісно, є більш успішні приклади, є менш успішні, але вони є, і ти можеш жити Кропивницьким, випускати свої книжки, друкувати, і їх будуть купувати. Я хочу ще раз сказати про таку професію, як книжкове блогерство. І я знаю, що ви також співпрацюєте із видавництвами, зокрема. Вас репостять видавництво, скажімо так. Так, це більш так правильно так сказати, тому що... Але теоретично, є ж випадки, коли блогери співпрацюють саме з видавництвами? Так. Розкажіть про такий напрямок. Є такий вид співпраці, коли... Як це виглядає зсередини? Як це виглядає зсередини? Наприклад, якщо ти починаєш співпрацювати з видавництвом, тобі можуть надсилати певні книжки на огляд, безкоштовно надсилають тобі книжку, ти її читаєш, виставляєш свій огляд, позначаєш видавництво, позначаєш автора, ну якби просто популяризуєш цю книгу. Однак, зізнатися чесно, книжкове блогерство – це так само, як і... Волонтерство. Це. Так, це як волонтерство. Тобто, щоб вийти на якийсь рівень заробітку, це потрібно... Ну, потрібна зовсім інша аудиторія. Це потрібна зовсім інша аудиторія. Це потрібно вести дуже вузькоспеціалізований блог, який буде орієнтуватися лише на книги. І вийти на такий рівень дуже і дуже складно. Навіть ось ті блогери, які там мають по... Там 10 тисяч підписників, візьмемо так, які пишуть лише про книги, вони самі ж зізнаються про те, що
це навіть не бізнес і це навіть не робота, яка гарно оплачується. Це більше поки як хобі. Угу. Хоча хотілося б, щоб це позиціонувалося. І в цьому найбільша біда. Ми називаємо оцей ефект, ми називаємо його терміном, так десь несподівано його знайшли, як стратегічне волонтерство. І на біду весь книжковий ринок можна назвати таким стратегічним волонтерством. Від рівня книжкових блогерів до рівня видавців, власників видавництв, власників книжкових мереж і всього, письменників і так далі. Да, слава Богу, що в нас є, думаю, не більше 10, і то, дай Бог, письменників, які живуть з письменства. Інакше би ми, якби цього вистачало, не бачили колонок Жадана, радіопередач Жадана, колонок Андруховича і так далі. Всі наші письменники в більшості випадків, кажу, там, за виключенням, можливо, 10 людей мусять десь ще підпрацьовувати і так далі. Все інше, будемо відверто говорити, книжковий бізнес – все в ньому – це не бізнес, це стратегічне волонтерство. І для власників видавництв, і для авторів, і для всіх інших. Але добре, що принаймні наразі вони стають медійними, і робота, якою вони займаються паралельно, вона десь перегукується із цим культурним розвитком. Тобто десь це медіа, десь це, знову ж таки, там, випускання тих самих подкастів, блогів, телевізійних проєктів, радіопроєктів. Наостанок я хочу поставити кожному з вас коротеньке запитання, точніше, воно одне велике і для всіх. Давайте порадимо щось нашим глядачам. Що почитати українських з українського сучасного? І це такий, типу, must read. Ольга, за вашою версією. Я не дуже вірю в список must read-ів, бо я за індивідуальний підхід до кожного читача. Я не вірю в списки. Що зі свіженького ви нещодавно прочитали, що вас вразило від українського автора? Або давайте хоча б просто українською мовою, в українському перекладі. Ну, останнє, що мене вразило, це був Павлюк, Іларіон Павлюк. Підтримую. Дві книжки, я третю ще не встигла, останню його прочитати, але вже купила. Це було цікаво, захоплююче. Я трошки навіть уривала від сну там якісь годинки, щоб дочитати книжку. І це хороша формульна така жанрова література. Знаю, я прочитала всі три книжки, пощастило працювати із ним. Друзі, запам'ятайте, Іларіон Павлюк. Це справді варто прочитати. Андрію. Ой, ви знаєте, я теж, навіть в книгарні працюючи, ми сповідуємо принцип не давати порад. Тобто я ніколи не раджу, почитай ось це. Тобто коли мене запитують, про що ось ця книжка, якщо я її читав, я її розповідаю. Це принцип нашої що книгарні. Що ви зараз читаєте? Міленка Єрговича я зараз читаю, це боснійський автор. Це особисто те, що в мене не хочу говорити про себе, в мене кубка завжди книжок, які я одночасно читаю. Якщо говорити про українських авторів, от прямо саме зараз в руках дочитую Андруховича, цей останній його роман «Радіо Ніч» і Макса Беспалова дочитую «Ірландію». Все, що ви знаєте, це така подорожня книжка. От коли сидиш на карантині, не можеш нікуди їхати. Наші автори великі умніці, вони пишуть багато всього, тому тут можна радити і не перерадити, тому не беру на себе таку функцію. Добре, спасибі. Віко, як ж до вас? Я не буду радити, я просто прорекламую Кирило Поліщук, пташиний центр. Логічно. Можна знайти в Кропивницькому, можна написати автор. А де можна в Кропивницькому знайти, скажіть чесно? В книгарні є. Взаємна реклама. Яна, давайте ще ви на завершення. Так, я люблю радити, якщо мене книжка полонила, то я її буду рекомендувати всім. Дорж Бату, Мосор 2.0. Це просто моя любов минулого року і підтримую стосовно Іларіона Павлюка, бачу, вас цікавить пітьма. Оце для мене мастріта. Дякую вам дуже за розмову. Глядачам дякую за увагу. Друзі, читайте, бо це круто. Купуйте книжки, бо це важливо. Бережіть себе. Побачимось рівно за тиждень. Це було ток-шоу «Просто непросто». Я Дарина Романська.